Дивилася і в шорсі. Я не могла вам цього не показати зараз. Подивіться, я це. Я тебе так сильно люблю. Ну, люблять, Господи. Ну, врятуй, будь ласочка, нас, Україну. Що це можна сказати? Це канал. Зараз я вам покажу. Вони тут. Зараз я вам покажу. Отакі у нас діти. Ви бачите, які у нас діти? Не скачуть, як бешені з тими. Ось Валентина Харку. Це мама його. Ось. І ось його відео. Я навіть не знала, це побачила. Які вони вірують в Бога. Отакі у нас діти, отакі у нас, як ви називаєте, фашисти. А ваші скачуть, як коні з георгіївськими ленточками. І хто переможе? Хто заслуговує Богу, благодать Божу? Оці діти і український народ.